Зимовий період для двірників найскладніший, розповідає начальник дільниці комунального підприємства «Харків Благоустрій». Адже попри всі роботи доводиться щодня приборкувати сніг та кригу. Тротуари, виїзди, доріжки місць загального користування вони прибирають щодня. Дворники в снігопад виходять дуже рано, в 5-6 годин. І чистять спочатку виходи з під'їздів, щоб люди могли дійти до трамвайних остановок, до тролейбусних остановок. Все подходы. Потом начинаем чистить периметры. В это же время трактора чистят внутриквартальные проезды, чтобы машины, а машин очень много у нас сейчас, смогли выехать с нашего района, добраться до работы. Стараемся по максимуму, полный рабочий день. Иногда бывает и задерживаются дворники, но очищаем, стараемся все, чтобы не было жалоб, чтобы нами радовался город. На озброєнні комунальників не лише совкові лопати, мітли та ломи. Працювати їм, розповідає начальник дільниці, допомагає сучасна техніка. Машини протягом робочого дня спроможні прибрати від снігу площу до 20 квадратних кілометрів. У нас працює мала механізація – «Вольфи» і «Дніпри». На участку один «Вольф», один «Дніпр». Повторюсь, приїжджають зеленчики зі своїм «Дніпром» і теж допомагають нам чистити. Тому що «Дніпр» – це щітка, це очистка до асфальту. Також всі тротуари, дороги обробляють піщано-сольовою сумішю. Щоправда, говорять комунальники, ті ж автівки, що припарковані у дворах, заважають не лише почистити все, а й посипати. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Харківські Ізвестія.